Сонце встало, умите росою. Вітер в небі співає пісень. Україно, сьогодні з тобою ми новий зустрічаємо день. Синьокий вересень, здрастуй! Море усмішок, квітів навколо. Чорнобривці, жоржини, айстри. Я йду на твій поклик, мій коледж. Доброго дня, шановні викладачі, студенти та гості нашого свята. Ми раді вітати вас у відокремленому структурному підрозділі «Фаховий коледж геологорозвідувальних технологій Київського національного університету імені Тараса Шевченка» на урочистій лінійці, присвяченій Дню знань. Увага! Урочиста лінійка, присвячена Дню знань, оголошується відкритою. Все для нас тут рідне, все своє. Зараз нас директор привітає. Свято знань для неї головне. Слово для урочистого привітання надається виконуючій обов'язки директора коледжу Яценко Валентині Васильівні. Доброго дня, шановні студенти, шановні першокурсники, шановні колеги-освітяни, сьогодні хочу всіх вас привітати з прекрасним вересневим святом – Днем знань. Хочу всім вам побажати міцного здоров'я, віри, впевненості в собі. Хочу побажати, щоб новий навчальний рік приніс нам злагоду, впевненість, любов і мир. Хочу ще сказати слова, виразити слова великої подяки нашим викладачам за їхній професіоналізм, за тепло, за те, що вони всі свої знання будуть передавати вам. Тому що когорта випускників Київського геологорозвідувального технікуму, а зараз фахового коледжу геологорозвідувальних технологій, дуже велика. Серед них були і заступники міністрів, і головні інженери, і генеральні директора, і ви – наше майбутнє. Ми у вас віримо. Здоров'я вам, успіхів у навчанні. І ще раз з Днем знань. Слово для привітання ще хочу надати голові нашого профбюро Тонконоженко Лесі Юріївні. Доброго дня, студенти, перший курс, наші шановні викладачі. Приєднуюся до слів Валентини Васильівни.
Вітаю всіх із початком навчального року. Бажаю здоров'я, успіхів і надіюся, що стіни нашого коледжу геологорозвідувальних технологій стануть вам рідними. Щоб вас тут поважали наші викладачі, до цього відносяться відповідально. Бажаю вам всього самого-самого найкращого у вашому студентському житті. І успіхів, звичайно. Шановна Валентина Васильівна, бажаю вам всього через край, щоб щасливі були і здорові, і цей духмяний коровай прийміть від нас на знак любові. Україно моя, Україно, ти, мов казка, чарівна, жива, найрідніша за все і єдина. Нас про тебе найкращі слова. І немає ріднішого краю, де земля так любов роздає. Україна ж найкраща, я знаю, серце так відчуває моє. І для когось місця красивіші, і місцина та радість несе. Україна ж мені найрідніша, а тому і найкраща за все. Тридцять років незалежності України – це справді знакова подія. Тому що Україна – це багатовікова країна з історією. Упродовж мільйон сторіч українців боролися за незалежність України і пройшли через зради, війни та голодомори. А здобувши таку омріяну свободу і державність, уже покоління наших сучасників було змушене відстоювати свободу та європейський вибір на революціях, а згодом зі зброєю в руках захищати суверенітет і територіальну цілісність української держави від зазіхань північного сусіда. За 30 років незалежності Україна подолала надзвичайно багато викликів, але ми вистояли, стоїмо і неодмінно переможемо. Пісня про тебе, країна моя.
минають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі, за сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країна моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють. Країна моя, хай нас обминають печалі й жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країна моя, хай нас обминають печалі й жалі, хай квіти буяють. Студентка заочного відділення Дубчак Світлана. Потрібно в коледжі старанно вчитись, щоб бути потім з успіхом на ти. Невтомна праця, досвід і освіта, стежки до будь-якої висоти. І хай у світі стались певні зміни, багато є проблем і запитань, але слова освічена людина, найвищі різних титулів і звань. Хто ж присвятив життя шляхетній справі? Хто докладав зусилля чималі? Порадники, вимогливі і ласкаві. Ми вдячні вам за все, викладачі. Шановні викладачі, в знак подяки за вашу сумлінну і віддану працю прийміть від нас музичний дарунок. Вітаю всіх зі святом, щастя вам, натхнення, здоров'я, радості, добра, всього, що є добре у світі, і цього вам бажаємо. Затягнулося, та й не погодою, та й не погодою. Вже тривалий час посміхнутися би не зашкодило, би не зашкодило для усіх вас. Як завадити такому настрою, такому настрою? Ось і знаємо із веселою, гарною піснею, такою піснею ми завітаємо. А ми б хотіли, щоб усі ви посміхалися, і щоб душа відкрилась і звучала піснею, і щоб країною своєю милувалися, такою гарною, такою ніжною, так наше тіло вишиванкою, і над святами зустрічалися з родиною, хай мірі щастя прокидається світанками над Україною, над Україною. Як моторчиком серденько стукає, а серце стукає, серце стукає, і мажорними сидиться звуками, а значить наше свято настає. Лиш додайте до будні фантазії, свої фантазії, на прийдешній час, і на тиждень надійде оказії, і прийде гарний настрій для людей. А ми б хотіли, щоб усі ви посміхалися, щоб душа раділа і звучала піснею, і щоб країною своєю милувалися, такою гарною, такою ніжною, щоб красувалось наше тіло вишиванкою, і над святами зустрічалися з родиною, хай мир і щастя прокидається світ.
танками над Україною, над Україною. Все прокидається світанками над Україною, над Україною. Щоб усі ви посміхалися, і щоб душа відкрилась і звучала піснею, і щоб країною своєю милувалися, такою гарною, такою рідною, щоб красувалось наше тіло вишиванкою, і на святами зустрічалися з родиною. Та й мир і щастя прокидаються світанками над Україною, над Україною. Щастя прокидається світанками над Україною, над Україною. Ось уже 91 рік КГРТ гостинно приймає в свій будинок нове покоління першокурсників. Для кожного з нас коледж – це батько багатьох поколінь. Наша колежанська родина сьогодні, як багато років тому, приймає славне поповнення першокурсників. Давайте привітаємо їх гучними оплесками. Сьогодні на нашій лінійці особлива увага і тим, для кого цей перший дзвоник востаннє покличе на заняття. Це наші студенти випускних курсів. Шановні випускники, нехай цей рік, проведений у стінах коледжу, буде для вас роком роздумів, клопіткої праці та духовного зростання. Ви – приклад для всіх студентів нового набору, тож привітайте сьогодні вашу юну зміну і дайте їм щиру пораду. До вітального слова запрошується студентка 4-го курсу Артамонова Вікторія. Шановні першокурсники, сьогодні починається нова сторінка історії вашого життя. Ви стали студентами фахового коледжу геологорозвідувальних технологій. Наш колектив гостинно і з радістю приймає вас у свою дружню і згуртовану родину. Бережіть та примножуйте її традиції і надбання. Бажаю вам кожен день нових звершень і нових перемог. Побільше оптимізму, натхнення та наполегливості. І хочу вручити вам ваш перший студентський квиток, як свідчення того, що ви є повноправними членами нашої дружньої студентської родини. Для отримання студентського квитка запрошується студент першого курсу, який має кращий показник вступних балів – Мельничук Станіслав. Хвилювання нам забракне слів, і вам це дуже легко зрозуміти. В очікуванні нових відкриттів ми обіцяємо старанно вчитись, щоб прославляти геолого-розвідувальний, традиції надійно берегти. В цей урочистий день святковий клянімось вас не підвести. Перший день осені, він незабутній. Наче як завжди, та якось не так. Вітер натхнення у всьому присутній, сонце нам світить, як світить маяк. Кожен свою обирає дорогу.
кожен запалює власні зірки. І тільки від тебе залежить, ким проживеш і залишишся ти. Поки хитаються гілки у клена, поки їх подих у серці присутній, доти шепоче щаслива людина, перший день осені ти незабутній. Коледж «Струнко» звучить гімн України. Урочиста лінійка, присвячена Дню знань, оголошується закритою. Ми запрошуємо всіх студентів на урок знань, присвячений 30-й річниці з Дня Незалежності України.